Станом на ранок в лікарні перебуває 194 пацієнта, з них отримують кисневу терапію 150 пацієнтів, в тяжкому стані знаходяться 135 пацієнтів, 12 з них в край тяжкому стані знаходяться в реанімації і четверо з них використовують штучну вентиляцію легень. Вже понад рік з початку пандемії медики інфекційної лікарні працюють у надскладному режимі. Кажуть, із щоденною ситуацією вже звиклись. Великий потік пацієнтів не дає змогу згадувати про втому. Особливо складним для лікарів став квітень. Коронавірус він змінюється, тобто вже африканські, там британські штами зареєстровані, і захворювання протікає більш тяжче, ніж раніше. Да, ми зустрічалися з коронавірусною хворобою, і більша кількість людей хворіють при контакті з даним вірусом. В цю третю хвилю пандемії ми наглядаємо, що люди від 20 років і старше до нас госпіталізуються. Це 23-27 років, і хворіють вони також тяжко. На Дніпропетровщині вперше за весь період епідемії від коронавірусу померла дитина. Трагедія сталася у Нікополі. Дівчинка захворіла 1 квітня. Лише на п'ятий день родина звернулася до лікарні. Та самолікування в цій ситуації неприпустиме. У більшості випадків таки залишаються люди похилого віку і люди, які мають супутню патологію там з боку серця, нирок, печінки, і особливо люди, які мають надлишкову вагу. Але деякі випадки вони рідко бувають, коли помирають люди без супутньої патології. Гарячі кольори української мапи коронавірусу не дають підстав заспокоюватись ані медикам, ані владі, ані громадянам. Медики з болем кажуть, свідоме ігнорування простих правил може обернутися трагедією. Дуже сподобався коментар анестезіолога Ізраїля, який казав, що на першому місці в так сказати, етапі подолання коронавірусної хвороби це була велика довіра до медичних працівників. Ми стараємося, це правда. А на другому місці це була повага до людей один до одного і бережливе відношення. От хотілося б звернути на цю частину і звернутися до населення, що все-таки ми повинні носити маски. Коли ми знаходимося в місцях скупчення народу, ми повинні думати не лише про себе, а й про людей більш похилого віку, обробляти руки антисептиком, якщо потрібно, обов'язково мити руки. І якщо ти хворий, все-таки залишатися вдома. Олена Павловець, Микола Замковий. Цей день.